Родина військових Ольга та Ігор боронять нашу батьківщину. Він на сході, вона на заході. Родину роз'єднала війна. 5 місяців подружжя не бачилося. Сьогодні він тут, у Мукачеві. З нетерпінням чекає зустрічі з коханою. У руках квіти, хвилюється, наче хлопчик. Ніби вперше її побачить. Вперше, після довгої розлуки. Дуже важко переживала, але тепер у нас все добре. Ненадовго, правда. Я не знаю, наскільки ти приїхав. Трохи є. Я приїхала сама, 4 місяці я жила тут сама. І ось нещодавно мені дитину привезли. Дитина була за кордоном, ми її вивезли. Десь в 3-й день війни бабусі віддали. Вже... Вона теж не витримала, вона дуже скучила за Україною. Аби зробити сюрприз коханій, Ігор придбав квіти. Хвилюється, адже свою Олю не бачив вже давно. Взагалі ця ідея не нова. Ми вже бачили багато і в соціальних мережах, і в телевізійному ефірі, що є такі подібні зустрічі. Я вирішив не відставати. І мої колеги допомогли мені. Ну і так все сталося красиво, дуже мені сподобалося. Здогадок, що саме в цей день вона побачить чоловіка, не було, каже Ольга. Побачити на площі коханого стало для жінки справжньою несподіванкою. Ці емоції не передати. Це і сльози радості, і щастя, що просто неможливо стримувати. Я взагалі не очікувала. Емоції такі бомбезні. У мене був звичайний день, робочий, якісь звичайні робочі моменти. Мені сказали, що треба поїхати, запитали, чи я учасник бойових дій. Я кажу, ну так, ти ж переселенець, я кажу, так. Ну, поїхали, треба поїхати. Ну, кажу, ну, добре, поїхали. І тут це таке взагалі не було ніяких догадок. Їх відносини долають відстань не вперше, адже вже доводилося розлучатися у 2014 році. Ольга розповідає, що відстань сьогодні переживати в рази важче, адже небезпека чимала. Це в нас вже ж не перша розлука. Вже були в нас такі моменти у 2014 році, але зараз було мені важче. Що важко? Ну, кожен день просто переживання. Ти встаєш, дивишся новини. Лягаєш, дивишся новини, постійно ці новини переживаєш. Кохання – саме те, що дає наснаги боротися. Саме це почуття і приведе нашу державу до перемоги. Ольга та Ігор діляться секретом, як витримати довготривалу розлуку та зміцнити почуття. Кохайте один одного і сподівайтеся на краще, все буде добре. Вірте в нашу перемогу, ми обов'язково переможемо. І ви всі закохані, одружені і просто рідні люди, ви всі будете разом, все буде добре. Я дуже багато молилася, правда. Ходила до церкви, я вірила, що Бог нам допоможе. І зараз вірю, що Бог нам допоможе, в нас буде перемога. Я вірю, що і дуже бажаю, щоб всі повернулися і всі відчули ті емоції, які я відчула сьогодні. Зараз Ольга та Ігор насолоджуються часом один з одним, а далі знову боронитимуть рідну Україну. Проте вірять, що зовсім скоро усі українські родини поєднаються, і ми відбудуємо країну у любові.